багато хто. Попадаються хлопці, дівчата, які ходять без масок. Контрольовано. Охорона попереджує вас. Аптека, вот варус, там можно купить. В цих закладах відвідувачі не повинні попадати всередину, приймати пищу всередину. Заклад повинен роботити на винос або в онлайн закази виконувати. Тому ми зараз будемо складати адміністративний протокол за статтею 44 частиною пункт 3 частина 1. Будемо притягувати до відповідальності керівництва даного закладу.
12 січня працівниками Соборного відділення поліції проведено рейдові заходи щодо дотримання умов карантину в Україні, а саме суб'єктами господарювання та громадянами нашого міста, під час яких працівниками поліції проведено роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання умов карантину, проведена роз'яснювальна робота з суб'єктами, а саме керівниками закладів господарювання щодо дотримання умов карантину і недопущення відповідних цьому порушень. Також були складені на порушників карантину відповідні адміністративні протоколи за статтею 44 позначкою 3 частини 1 та 2. Зазначені протоколи будуть направлені до відповідних установ для прийняття рішення до правопорушників. Що я можу сказати громадянам міста? Соблюдайте карантин, соблюдайте масочний режим, соблюдайте соціальну дистанцію. От цього залежить наше здоров'я з вами, здоров'я наших дітей і усіх громадян в цілому. Проверяем у нас. Да, несколько групп у нас. И ночью проверяем, да, конечно.